Галактики, солдати імунітету, ваше завдання – відновлювати корисну мікрофлору кишечника, зміцнювати імунітет, боротися з наслідками інфекцій і прийому антибіотиків. Застосуйте свою потужну зброю – спори лактобактерій, вітаміни B9, B12. За мною! За імунітет! Лактовіт Форте бореться за здорову мікрофлору кишечника – основу імунітету. Мам, я гуляти! А лактовіт Форте? Лактовіт Форте бореться за ваш імунітет.